Свято весни, кіно, високої моди та вишуканої кулінарії. У Києві стартував щорічний фестиваль «Французька весна». Розпочався він масштабним шоу на Софійській площі. Як усе було, бачила Ольга Клюєва. Під стінами Софії свято свободи. Саме це слово ритмічно спалахує на старовинній дзвіниці. Свобода, рівність, братерство – ці символи французької революції лягли в основу яскравого шоу, яке просто небо представили європейські та українські митці. Якщо ти кожен день не задумуєшся о том, що таке свобода, що таке равенство і що таке братство, конкретно в приложенні к тебе, к твоїй житті, к твоїй стороні, то грош ціна цим цінностям. Ми спробували з'єднати столь різні фактури, як президентський оркестр во всьому своєму величі, дахдотер в своєму безпределі. Разом з музикантами на віолончелі грає і посол Франції в Україні пані Ізабель Дюмон. Диригент, володар премії Гремі, Гаст Вальцинг емоцій не приховує. Цей проект дійсно фантастичний. В мене надзвичайно сильні емоції, дуже яскраві враження від роботи з українськими музикантами. В цьому проекті сильна енергетика, яка об'єднує. Сама ідея об'єднати людей надихнула авторів на назву перформансу «Повітря». Музику до панк-опери написав відомий французький композитор П'єр Тюа. Візуальні образи, які малює світло на стінах Софії, створили українські митці. Цей проект унікальний тим, що він поєднує різні світи. Нас насправді об'єднує всіх повітря. І цей проект, власне, називається «Повітря», об'єднав різні естетики музичні, різні напрямки і різні колективи. Під час фестивалю в 9 містах України покажуть нові французькі кінострічки, проведуть кулінарні майстер-класи, модні покази та художні виставки. Французька весна в Україні триватиме 3 тижні. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.